Що, привіт, колеги? Сьогодні таке включення. Отримав стамесочку. Ось таку. І вирішив зразу ж зробити якби тест. От. Поки в мене там готується замовлення, підготовується робота до різьби, то я вирішив трошки порізати свою раму. Ну, в принципі, хто дивився канал раніше, то бачив вже цю раму, вона вже фігурувала в якихось відео. Це я такий роблю собі, скажімо, таку рамку. Не знаю, вже довго в мене лежить. По мірі можливості, коли є час, ріжу. Ну, тут випала нагода, і думаю, дай ще зазніму відео. Можливо, вам буде цікаво. Тим більше вже пишуть, що на каналі дуже мало різьби стало. То карка, то ще щось. І трошки поріжу. І заодно вам скажу свої враження про стамеску. Ну і ще скажу, що в кінці відео додивіться це відео до кінця. В кінці відео я підготував такий невеличкий сюрприз. От. В принципі, стамеска показує себе з хорошої сторони. Я так розумію, що це той самий метал, що і на повнорозмірних стамесках. Єдине, не відрізняється тут ручками. Трошки незвична ручка. Ну, але ріже класно. Да, троянда. Дуже цікавий такий елемент для різьблення. Достатньо складний, але одночасно цікавий. Кожен її вирішує якось по-своєму. Ну от і я пропоную оці стамески з ласточеним хвостом, чи риблячим хвостом. Ну, дуже класно для таких робіт. Вони тут не заважають
це цілоста мески не заважає маневрувати, скажімо так. Да, роблю я ту рамку вже достатньо довго, якщо так можна сказати, що я її роблю. Я її практично і не роблю, тому що часу не було. Як то кажуть, завжди для себе часу не вистачає. Є якісь завжди нагальні потреби, замовлення і так далі. Ось так я імпровізую. Ну, можу порадити тільки те, що ці ласточені хвости, ці стамески годяться як найкраще для розочки. Це я вам гарантую. Я колись навіть використовував ножик там, ну це не то. Ну, я не претендую на, там, скажімо, на істину, так? Просто показую, як я вирішую такі завдання. Буквально кількома стамесками я це роблю. То для тих, хто думає, що треба мільйон стамесок. Повірте, нема сенсу. Ні, ну, то кажуть, міру потреби у вас буде з'являтися. Різного плану інструмент. А це тільки по відносно завдань. Ну або ваша буде така забаганка. Таке буває. Thank you.
Я використовую різні стамаски. Маю на увазі по профілю. Ну, троянда це така. Це така капризна. Капризна рослина, як для різьби. І можна робити. Її можна робити безкінечно. Ну окей. Давайте вернемося до мого сюрпризу. Ну і почнемо з цього, що прийшли мені з стамескою цією каталоги. От два таких каталога. Стамески відкладу. Як на мене, дуже цікаві каталоги. Дуже гарна поліграфія. Бачимо тут і описано, історія і так далі. Не знаю, чи хтось бачив, чи хтось тримав в руках такого плану каталог. Бачимо тут все. Все чітко. Ну, приємний такий журнальчик, приємний такий каталог. Ну, я вирішив, так як їх в мене двоє, ну, тобто так як їх в мене дві штуки, вирішив зробити такий невеличкий розіграш на каналі і, ну, зробити такий інтерес, скажімо. Ну, і подумав собі, давайте так, хто хоче отримати такий каталог, такий журнальчик, пише коментар, але він має бути змістовний, цікавий і корисний. Має бути підписка на канал, має бути активований дзвіночок. Ну і, звичайно ж, має бути вподобайка цьому відео. От. А я вже виберу найцікавіший коментар, найзмістовніший, найоригінальніший. І відправлю такий каталог. А якщо буде, ну, якщо є дійсно інтерес до таких каталогів, то ще можуть надіслати, можливо, ще щось розіграємо таке. Якщо вам дійсно цікаво, якщо вам дійсно треба, от, можливо, комусь подарую. От, бо, наскільки я знаю, в продажу їх немає, але я впевнений, той, хто цікавиться цим інструментом, такий каталог, такий журнал допоможе в багатьох речах розібратися зручніше. Ну, от таке відео. І задавайте питання, звичайно ж, чим можу, допоможу. Проконсультую, якщо треба. От. Ну, а стамеска нормальна. Ручка незвична, перший раз таку тримаю ручку в руках, але залізка те ж саме, що в цих повнорозмірних. Так що сміло, кого цікавить, замовляйте, купляйте. До речі, на сайті магазині вже поповнився асортимент, і чим пошвидше, хто думав там, чим пошвидше купляйте, бо стамески достатньо довго йдуть, кордони і так далі. Ну от, на сьогодні все. Зустрінемося, всім творчих успіхів.